Наступної неділі, 30 квітня, в Віршаві відбудуться вибори голови об'єднаної територіальної громади, до якої увійдуть села Собатин, Лоза та саме місто Іршава. На крісло мера претендує 7 кандидатів, а це Іван Бізіля, Степан Бобик, Василь Бобик, Іван Клим, Юрій Примич, Ярослав Сухан та Віктор Товстий. На сьогоднішній день у нас є зареєстровано 7 кандидатів на посаду міського голови Іршавської територіальної об'єднаної громади. 4 кандидати, з яких є від партії, а 3 – самовисуванців. На вибори до об'єднаної територіальної громади заявки подала рекордна кількість партій – 15. А список кандидатів виглядає як перепис населення міста. Тут більше 300 охочих стати депутатом. До кінця тижня у міській виборчій комісії також реєструватимуть спостерігачів на виборах. Ще реєстрація повноважених осіб і реєстрація спостерігачів. Від кандидатів у депутати і від кандидатів на міського голову. Надалі у міській виборчій комісії шляхом жеребкування визначатимуть порядковий номер кандидатів у бюлетенях. Після затвердження свідоцтва волевиявлення виборців підуть на друк. Підготовка до голосування в Іршаві йде повним ходом. Чи такими ж активними будуть самі виборці, ми вирішили довідатися. Будете йти на вибори голосувати? Я ні. Чому? Бо я вдома з дитиною, я не ходжу. Обов'язково. Чому? Ну так нам потрібно, не? Я йду все на вибори. Я думаю, що від кожної людини залежить. Я знаю, що мій обов'язок. Хотіло би ще піти. Може, тако прийде такий, що буде файно, да, що робити, ні? І я збираюся йти на вибори, тому що я не хочу, щоб мій голос пішов у другу сторону. І за того, що кого я поважаю, і за того хочу віддати іменно свій голос. Переважна більшість опитаних жителів міста вірять у чесні вибори і сподіваються, що після створення об'єднаної громади справи тут підуть на краще.